На Харківщині аграрії звернулись до влади з проханням не ухвалювати закони про ринок землі у нинішньому вигляді. Необдумані рішення разом із високими цінами на газ можуть знищити українське сільське господарство, наголошують фермери. Що загрожує селу, дивіться у матеріалі. Працівники колишнього державного сільгосппідприємства «Благодатний» роками не можуть отримати свої паї. Хоча запевняють, всі документи готові. Два роки лежать бумаги в цьому держгеокадастру, нічого не дає. Держгеокадастру. І останній відповідь. Ми вже звернулися вже в цьому році і президенту. Понятно, що йде буцання. Тобто немає ніякого буцання на держгеокадастр. Рада держгеокадастру в черговий раз чушь прислав. Пробували навіть атошникам зараз. Попробували перереєструвати землю у власність. $400 гектар і перереєструємо геокадастр. А воно повинно це бути безкоштовно. Народний депутат Юрій Бойко каже, такі історії чи не в кожному регіоні. Зараз це все обострилось, після того, як пішли слухи по прийняттю цього закону, все обострилось. Зараз, тим більше, осознательно, зараз починають тормозити цей процес, сподіваючись, що потім щось виловять в цій мутній воді. Тому я за це справу візьмусь вже п'яте або шосте обращення. Та найбільше фермерів зі Зміївського району непокоїть відкриття ринку землі. Кажуть, якщо вже віддавати чорноземи у приватну власність, то не більше 5000 гектарів в одні руки. Обіцяють вони сьогодні нам, нова влада, дешеві кредити. Такі кредити, як отримують в Європі. Під 2-3%. Ну їх, я думаю, нам ніхто не дасть і не буде. Понабирали кредити. По цю землю, між прочим, з цих бурянів повиводила, всі чагарники повибивали, дійшли до якихось більш-менш результатів. Да. Була ж надіжда, якось щось строїли, брали кредити немалі, до 10 і більше мільйонів. Що робити? Землю продадуть завтра. За словами співголови партії, опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка, ухвалювати закон про продаж землі в теперішньому вигляді неприпустимо. Бо 10 тисяч фермерів, які нині працюють в Україні, можуть втратити орендовані наділи. А це робочі місця та соціальна сфера на селі. Фермери в шокі, тому що конкурувати з холдингами, допустити продажу 200 тисяч гектарів в одні руки – это чисто колоссальная политическая, социальная провокация, которая может быть. И этого допустить нельзя, мы будем категорически против, будем протестовать против этого и блокировать принятие этого закона в том виде, в котором он предлагается. Должны учесть предложения украинских фермеров, тех, кто работает на земле, тех, кто живет в селах, и только тогда осознанно после референдума принимать закон. Фермерів турбує і як вберегтися від рейдерських набігів. Бо саме цей елеватор позаминулого року пережив рейдерське захоплення. Винних і досі не знайшли. В наших правоохоронних органах не проходить, нема дійсно, не шукають заказчика, не повипускали цих ісполнителів. Немає тих людей, які це роблять, це рейдерство не тільки в моєму хазяйстві. Жаліються люди і на дуже високі ціни на газ. Перспектив розвитку села люди не бачать. Хоча, кажуть, лише фермери підтримують дитсадки, будинки культури та розчищають дороги взимку. Тож, кажуть, будуть виступати проти продажу землі великим холдингам. А щоб їх почули, готові їхати до Києва під Верховну Раду. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.